Станом на 20 січня в Україні зафіксовано 4383 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби. Найбільше понад 600 у Києві. Запорізька область на другому місці. За останню добу зареєстровано 423 випадки захворювання на COVID-19. Найбільше 213 у Запоріжжі. Загальна кількість підтверджених діагнозів в області майже сягнула 63 тисяч. За добу зареєстровано 12 летальних випадків, всього 749. Одужало за добу 1598 хворих, всього 40 779. Активні випадки продовжують лікуватись 21 338, із яких 975 лікуються в стаціонарах, 20 413 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. За останню добу обстежено 1239 осіб, виявлено 423 інфікованих.